Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну кількість безпритульних тварин у Миколаєві зросла. Люди залишають котів та собак на вулиці. Волонтери міста годують їх та знаходять нових господарів. Це барашок. Ми його з парнем забрали з дуже розрушеного двора після бомбіжок. Він був повністю обгоревшим. З часом у нього розвились нервні проблеми. Но вот мы его подлечили. Вот тут можно заметить, у него опалены ушки. У Анастасії проживають тварини, які отримали травми внаслідок обстрілів міста. Дівчина їх рятує, лікує та доглядає. Хорошо ще, коли люди оставляють животних хоча б родственникам, які залишились в місті. Но буває таке, що їх просто запирають в квартирах, вони там мучительно вмирають. В такій ситуації, мабуть, краще випустити хоча б на вулицю, тому що на вулиці зараз дійсно багато породистих животних. Ми их находим, мы их стараемся пристраивать, но это достаточно тяжело идет. Это петух Букля, он живет у нас с птенца. Букля уже очень старенький, мы ему покупаем всяких червячков. Основний притулок – будинку матері, розповідає Анастасія. Там проживає 70 котів та 3 собаки. Сама ж дівчина забрала до себе 12 котиків. Вона займається їхнім лікуванням та пошуком господарів. Коли почалась війна, ну, люди бежали массово, мы раздали все наши переноски, каких-то животных поздавали нам. Сейчас у меня уже некоторых животных забрали, люди все-таки вернулись в город. 10 котов осталось у матери в доме, люди не планируют возвращаться, да и не особенно спрашивают за своих животных. Не так давно я работала с собакой, которой осколком повредила лапу. Там нам помогли МЧСники, и мы успели эту собаку спасти. Но чаще всего животные даже не доезжают до врача. Дівчина також допомагає з їжею для тварин пенсіонерам, людям з віддалених сіл та підгодовує безпритульних вуличних котів. І із цього ж ми допомагаємо бабушкам, дедушкам, всяческим уличним животным. Ми часто передаємо корма в села, які бомбять, ну, де є люди і де є животные. Тут у нас собачі корма і кошачі корма. Допомагає безпритульним тваринам спортсменка Анна Куркуріна. Зараз в її будинку проживає 7 дорослих котів, 7 маленьких кошенят та собака. В городі ми безплатно стерилізуємо бездомних животних. Достаємо гуманітарно, поняв? Ну, необхідно дорогостоюче лікарство, щоб, ну, безболезненна була ця операція зробила. От у мене вдома бігають 7 котят. Откуда вони? Це домашнє животне, виброшене на вулицю. У мене 7 взрослих і 7 котят. Классик котик, который появился второй у меня. Сильнейший дождь был, он забился под машину, не знаю, что его там испугало. Он у меня водохлеб. Если я хочу найти ласика, я должна включить кран с водой. Как только вода течет, поверьте мне, он всегда будет рядом с водой. Проблема безпритульних тварин залишається актуальною, говорить волонтерка. Під час повномасштабного вторгнення їхня кількість суттєво збільшилась. И я считаю правильным сейчас закон, на обсуждение вынесли, о том, чтобы прекратить размножение. Знаешь, вот этих очень много клубов размножения. Еще 5 лет после войны, потому что количество и породистых животных, ты не представляешь, мне каждый день приходят смс-ки, заберите собаку, там породистая, там это вот. Вчера 2 бультерьера, семья приехала откуда-то, переселенцы, уехали, и 2 этих питбуля оставили. Мальчик и девочка, у девочки груди, ну, и, ну, видно, что она откормила, типа, наверное, щенков продали. И вот это каждый день. И я считаю, что действительно запретить размножение животных на какое-то время, а всех бездомных мы стерилизуем. З їжею для тварин допомагають люди з різних міст України та світу. Однак корму все одно не вистачає, аби прогодувати усіх безпритульних тварин Миколаївщини, говорить Анна. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Красивий мальчик, мальчик красивий. Скажи, братів забрали, двох білих.